Привіт! Це звернення до глядачів на Ютубі, і воно коротке і просте. Ми громадська організація, невеличка, цілком незалежна, і для того, щоб проводити розслідування, ми потребуємо вашої допомоги. Тож, якщо ви подивитесь там вгорі в шапці Ютубу, з'явилась кнопка «Donate». Якщо у вас є можливість і бажання нам трішечки допомогти, то зараз саме час. Дякую. Вітаю! Мене звуть Денис Бігус. В ефірі програма антикорупційних розслідувань «Наші гроші». Одразу до суті. Скажіть, ви ніколи не задавались питанням, якими грошима Юлія Тимошенко оплачує своє політичне життя, модні прикиди, перельоти, і інші статусні штуки? Ні, офіційну версію я знаю. На особисті видатки їй скидається вся родина. Я пам'ятаю таке пронизливе інтерв'ю родички Тимошенко, де вона розповідає, як от вони всі мало не на їжі економлять, аби тільки вона пристойну сумочку в Раду купила. На політичні трати натомість скидаються офіційно партійці та оточення. Але в якийсь момент стає цікаво, а звідки беруться все ж таки гроші? Наприклад, у цього оточення. Анатолій Остапенко прослідкував цікавий ланцюжок. Від розпилу одного з найбільших збройних контрактів України до позитивного іміджу одного з найпопулярніших кандидатів в президенти. Ірак – країна, про яку ви багато чули десь у 2000-х роках. Щось чули про війну, Бен Ладена та нафту. Та 500 мільйонів доларів. Цю вражаючу суму Україна мала б заробити на постачанні до Іраку військової техніки. Контракт уклали 2009 року. Контракт, що став одним з найбільших в нашій історії. 420 БТРів і 6 літаків Ан-32 мали відправитись в Ірак з України протягом декількох років. Половину суми, 260 мільйонів доларів, Ірак перерахував українцям як передоплату. Лишалось тільки виконувати умови контракту. Але щось пішло не так. Українські оборонні підприємства зірвали всі можливі дедлайни і виконали лише чверть замовлення. Усе зрослося тільки з літаками. БТРів зробили в 3 рази менше – 128. Та й з тими були проблеми. Ось вони, ці тріщини на фото, і були проблемою. В контракті 420 БТРів, виготовили 128, довезли 88, завелися 56, завелися і поїхали аж 34. Контракт провалили. Але дехто встиг непогано на ньому заробити. Посередники. Адже постачання зброї відбувалось не напряму. Дивіться, за поставки БТРів відповідало державне підприємство «Укрспецекспорт». Купували БТР Міністерство оборони Іраку. Але у всіх договорах між державним виконавцем та закордонним замовником під приводом агентських послуг з'являлись фірми-посередники. Інформація про ці фірми в контрактах засекречена, тому у відкритих джерелах ви не зможете знайти про них нічого. Ніхто ніколи нікому не показує ці агентські угоди. На агентські послуги встигли злити якісь жалюгідні 46 мільйонів доларів. Взагалі, такі посередники – не унікальна фішка того іракського контракту. Вони роками виникають майже в кожній збройній експортній угоді, а на їх рахунках осідають сотні мільйонів. Не гривень, звісно. Щорічно з України приблизно 100-150 і до 200 мільйонів доларів виводиться через посередників шляхом заключення таких агентських угод. В Україні, як правило, агентські мільйони роздають новоствореним десь в офшорі конторам, без жодної історії. А якщо придивитись до них уважніше, знайдеться ще й українське коріння та зв'язки з чиновниками оборонних підприємств. Як я вже казав, назви цих компаній-посередників – це закрита інформація. Однак ми знайшли їх в матеріалах кримінальних справ. Розслідування посередництва в іракських контрактах прокуратура розпочала лише у 2015 році. За версією слідства, фірми-посередники, які, до речі, виникали в контракті аж по 2014 рік, не виконували агентських послуг.
а отримували гроші за те, що насправді робили працівники державного підприємства. Посередників пов'язували з очільником Укрспецекспорту, а потім і міністром оборони часів Януковича Дмитром Соломатіним. І коли у 16-му році постмайданна прокуратура арештувала у справі іракських посередників рахунки, це були саме рахунки Соломатіна. Але в цій справі фігурує один посередник, який отримав агентські кошти значно пізніше і навряд чи мав стосунок до Соломатіна чи Януковича. Це компанія під назвою Runstone Partners LLC. Перший договір з нею оформили за місяць до Майдану, у жовтні 13-го року. Другий наприкінці лютого 14-го, в розпал Революції Гідності. Тоді вже було зрозуміло, що контракт зривається, але новий посередник відчайдушно намагається його врятувати. Точніше, зробити на ньому. Компанія, так само як і її попередники, отримала $750 тисяч за послуги, які в результаті не були виконані. Переконане слідство. Перше, що впадає у вічі, цей посередник відрізняється від інших пропискою. Компанія зареєстрована у США. В штатівських реєстрах ми знайшли лише одну фірму з такою назвою, створену за місяць до контракту з Укрспецекспортом. Створив її звичайний американський пенсіонер. Чим він таким важливим міг допомогти Укрспецекспорту, щоб той заплатив за це $750 тисяч? Фірми пана Морріса немає не те, що на Вікіпедії. У неї немає ані сайту, ані жодної згадки в інтернеті. Жодних успішних кейсів. Зовсім нічого. Ми намагались запросити деталі контракту, але Укрспецекспорт проігнорував наш запит. У принципі, ця глуха фірма могла б і далі залишатись лише в кримінальній справі, але її нові зв'язки привели нас до спонсора одного з ключових претендентів на президентський пост в Україні. Американський Runstone після отримання контрактів і майже $1 мільйон від Укрспецекспорту 2 роки тихо лежав на поличці. А у 16-му році фірма оживає і входить до засновників польської компанії Air Cyber Services. Можна було б припустити, що минуло 2 роки, плани змінились, і оця польська компанія, вона взагалі про щось інше. Але ні, вона пов'язує отримувача іракських грошей з українською оборонкою. У 17-му році польська Air Cyber Services виплачує $1 мільйон гонорару Олександру Чабану, який дуже давно працює в структурах Укрспецекспорту. А з 14-го року, десь в час перерахування гонорару американцям, став радником директора. Чабан декларацію не подає, але мільйонний гонорар ми побачили у декларації його дружини-прокурорки. Чабан абсолютно не публічний, навіть фотографії його не знайти. Ми сходили до нього, щоб дізнатись, за які такі послуги співробітник Укрспецекспорту отримав $1 мільйон від фірми, що отримала від Укрспецекспорту майже $1 мільйон. Air Cyber Services, яка вам з Польщі гонорар відіслала, за що вона вам прислала гонорар? За що вам компанія польська перечислила гонорар у розмірі майже $1 мільйон? За які послуги, що ви їм надавали? Я що, буду вам об'ясняти? Послуги? Ну, гонорар так, в чому проблема? Це послуги, які були зроблені. А якого плану? Послушайте, если у вас есть какие-то другие вопросы, задавайте в установленном порядке. С какого берегу я вам должен это рассказывать? Ребята, все, до свидания. Будут вопросы. В установленном порядке. Я податково, что там еще вперед туда. Насправді таке відчуття, що я говорив з дверима. С какого берегу я вам должен это рассказывать? Ну, коли ти працюєш в державному Укрспецекспорті і раптом отримуєш майже $1 мільйон від приватної компанії, засновнику якої Укрспецекспорт подарував $750 тисяч, і про це дізнаються журналісти, слово «переляк», мабуть, актуальне. Але не Чабан наш головний герой. Ми розповідаємо про нього, щоб показати, польська компанія пов'язана з оборонкою і іракським контрактом. І в той самий день, коли співвласником поляків стає американський посередник, одночасно з ним другим співвласником стає Михайло Соколов. Михайло Соколов – це чесна людина. Це не пересічний громадянин чи бізнесмен. Михайло Соколов – екс-нардеп та голова Батьківщини у Миколаєві. Не звичайний регіональний партієць, а один з довірених осіб Юлії
Тимошенко. І це людина, яка працює в нашій команді. Ми певні, Соколов – людина чесна, але забудькувата. Він чомусь ніяк не пригадує кримінального посередника на державному збройному контракті, який отримав майже $1 мільйон ні за що під прикриттям американського пенсіонера. Хоча вони не просто його партнери у польській компанії. Вони в один день оформили документи. Randstone Partners, знаємо вам компанія? К сожалению, нет. Це ж ваші бізнес-партнери. У меня нету таких бизнес-партнеров. Втім, пам'ять – загадкова штука. Соколов і сам польський бізнес, його, Соколова, теж спершу зрікся. По польській компанії Air Cyber Services вам знайома компанія? Я без понятия, о чем вы сейчас. А через кілька секунд згадав. Вона є у вас в декларації. Air Cyber Services, польська компанія. Это компания, которая на 1%. Я являюсь соакционером и хочу из нее выйти, потому что мне подарили этот процент, я от него отказываюсь. Хто вам подарував цей процент? Он мне не интересен. А хто вам подарував цей процент? Щоправда, не повністю згадав. Не 1%. Соколову належить більше чверті компанії. Вона займається. Она занимается новыми технологиями, инновациями. Можливо, ця компанія якраз і... Друкує на IT-принтерах цілі міста. Але як її співвласник плутає 1% з 25, чи він навмисне применшує свою долю? Спеціаліст в інноваціях Соколов – дуже близький соратник Юлії Тимошенко. Достатньо близький, щоб лідер політичної сили, наприклад, публічно заступалась за нього, коли Соколов потрапив у кримінальну справу з хабарем. Михайло Соколов – це чесна людина, і це людина, яка працює в нашій команді. Дякую. Провокацій проти нього достатньо. І у неї є дуже важливий привід захищати однопартійця. Цей привід – більше $1 мільйона, які Соколов заплатив за лобізм Тимошенко в США. 13 березня 2014 року на відомій вулиці Бейкер-стріт він реєструє фірму Trident Foundation. Про це писало видання «Українська правда». Trident майже одразу укладає договір з найбільшою юридичною компанією у Лос-Анджелесі – Wiley Rein щодо надання лобійських послуг Юлії Тимошенко у Сполучених Штатах Америки. З 2014 року компанії заплатили $1 мільйон 260 тисяч за лобіювання Тимошенко в американській політиці. Роком пізніше Соколов задекларував відносно скромні $86 тисяч заощаджень. Якось небагато для людини, що замовляє для Тимошенко лобійські послуги на $1 мільйон. Хіба що витратив останнє. Я, как гражданин, гражданин Украины, я не производил оплаты прямые. Я производил оплаты исключительно на благотворительные взносы, которые производили граждане Украины, заинтересованные в продвижении Украины. Не Юлии Тимошенко, а інтересів України. А, от воно що. То це була якась таємна краундфандингова компанія, що зібрала понад $1 мільйон. Мабуть, знов бабусі скидались. Не Юлії Тимошенко, а інтересів України. Але там питання щодо Юлії Тимошенко. Там лобіювання Юлії Тимошенко. Там це є в лобіювання реєстрі України Юлії Тимошенко. различных политических деятелей, среди Юлии которых Тимошенко. в том числе могла быть и Юлия Тимошенко, и многие другие. Вы ошибаетесь. Ні, ми не помиляємось. Це пан Соколов просто дуже применшує. Ось звіт компанії лобіста Wiley Rein. І тут чорним по білому вказано «Payment for Тимошенко Representation». Так, могла десь проскочити. Майже всюди. Сама Тимошенко спочатку не захотіла говорити про походження мільйона, який був сплачений американським лобістам. Дійсно, штори Верховної Ради куди цікавіші. Юлія Володимирівна, а хто вам оплачував лобійські послуги протягом 3 років в США? За які кошти вони були виплачені? Юлія Володимирівна. Юлія Володимирівна, одне невеличке питання. Юлія Володимирівна. Юлія Володимирівна. Трошки посумувавши біля штор, Юлія Володимирівна все ж таки вирішила поговорити з нами.
все, що колись було сплачено, все публічно і все в видатках нашої партії або в деклараціях. Це не гроші партії були, це гроші Якщо не Trident гроші. Foundation. Ще раз хочу сказати, те, що я відповідаю за гроші своєї родини і за гроші партії, все інше до мене немає ніяких відношень. Тобто немає до вас відношень компанія Trident Foundation, а ви не запитували Михайла Соколова, звідки кошти? Абсолютно, немає ніякого відношення. Не до мене, не до партії. Ну заплатив за тебе соратник $1 мільйон у США, у якого офіційно і близько немає таких грошей. Звідки Юлії Володимирівні про це знати? Дійсно, все дуже логічно. Якщо ви прискіпливий глядач, то мали б помітити, що Соколов з'явився у ланцюжку компаній з іракськими грошима вже після оплати лобійських послуг у США. Ми не стверджуємо, що це ті самі гроші, але ми бачимо, що у цих двох епізодах він зіграв одну важливу роль – роль посередника. Знаєте про теорію 6 рукостискань? Ну, це коли будь-які дві людини на землі розділені в середньому лише 5 знайомими. В бізнесі з оборонними підприємствами їх зазвичай всього 3. Перше рукостискання – чиновник спецекспортера. Друге – довірена людина топ-політика. Третє – ну, насправді тут вже немає рукостискань. Тут ваші долоні відчують гроші з державного бюджету.